Замість довгоочікуваних снігопадів – крижаний дощ. В ніч на 8 січня негода перетворила Кривий Ріг на суцільну ковзанку. А крига, яка товстим шаром вкрила все довкола, й досі продовжує валити дерева та обривати дроти. Пан Євген, що мешкає у металогійному районі, розповідає, природне лихо такого масштабу бачив хіба що один раз за усі 66 років свого життя. Через стихію у його подвір'ї впало велике дерево, а внаслідок пошкодження комунікації довелося провести без світла близько 2 діб. Світла не було, практично 2 суток сидять всі без світла. Наламало дерев, наламало веток, так вроді нічого. Посиділи трошки без води, нічого, наш народ виживаємий, так що все в порядку. Давно такого не бачу. Це, мабуть, було, коли мені було ще в школу ходив. А так, красиво ж, нормально. Стихія не оминула жоден з районів Кривого Рогу. Та у прямому сенсі наламала чимало дров. Лише у металогійному районі під вагою криги впали за 150 дерев та незліченна кількість гілок. Загалом, за попередніми підрахунками, на території міста завалилося приблизно 800 стовбурів. На їхню ліквідацію комунальні служби кинули усі наявні сили. У зв'язку з погодою, яка зложилась на даний момент, впало в металургійному районі у нас 122 дерева. Зараз повністю підрядчиків підключили, і вони працюють по розпилу дерев, прибиранню і великих гілок. Підрядники працюють. Гілки та дерева пошкоджували автівки, руйнували стовпи та обривали лінії електропередач. Через це без світла опинилися приблизно 15 тисяч абонентів. Станом на день 9 січня без електроенергії залишалося лише 1700 користувачів. Над відновленням електропостачання працювали 18 ремонтних бригад. 9 тимчасово знеструмлених котелень переходили на живлення від дизель-генераторних установок та не припиняли роботи. Долали комунальники і наслідки снігопаду. Для цього на вулиці міста вивели 58 одиниць техніки. Як на мене, служби теплогенерації, водопостачання, ДТЕК, дякуючи у тому числі і нашим рятівникам, досить оперативно відпрацьовували всі поставлені задачі, і дай Боже, ми, можливо, наприкінець тижня вже вийдемо на стандартну роботу, в режимі робочому, звичайному режимі. Але ж в зв'язку з великою кількістю падіння як дерев і гілок будемо продовжувати роботу по наведенню ладу як на наших вулицях, так і в парках, скверах. Ожеледь також вкрила і контактну мережу. 260 кілометрів кабелів міського тролейбусу та 170 швидкісного трамваю. Це, в свою чергу, призвело до перебоїв у роботі муніципального електротранспорту. За планом, його мають запустити у найближчі дні. Під питанням хіба що повноцінна робота метротраму, колії якого пошкодила російська ракета. Тимчасово у човниковому режимі трамваї курсуватимуть між станціями Кільцева та бульвар Вечірній, а також Зарічна та Майдан праці. Запустили й тимчасові тролейбусні маршрути: 95-й квартал Східний 3, 95-й квартал Площа Визволення та 95-й квартал Червона. А там, де тролейбусні маршрути не мали альтернативи, зараз працюють автобуси. Наприклад, ними з'єднали 44-й квартал із центральним ГЗК. Підприємства працюють в цілодобовому режимі і ведуться роботи наразі на даний момент щодо до відновлення контактної мережі і відновлення енергопостачання на контактну мережу. Слід також зауважити, що тягові підстанції, які забезпечують живлення контактної мережі, вони також з високої сторони мали ушкодження, і на сьогоднішній день майже всі вже відновлені, але ще 3 підстанції знаходяться в несправному стані і ведуться роботи по відновленню їх. Негода, а саме снігопад, на певний час також паралізувала рух автомобільного транспорту, зокрема на трасі Н-11, що сполучує Кривий Ріг із Миколаєвом. Але вже станом на день 9 січня проїзд у бік сусідньої області був відкритий. Подолати усі наслідки стихії комунальники спільно із управителями та іншими дотичними організаціями планують впродовж максимум 2 тижнів. Причина тому – великий обсяг робіт. Кузьма Шишкін, Антон Чекаль, Максим Мурашов, Сергій Іванкін, Сергій Філоненко, Перший міський.